Шановні українці, шановні глядачі, Народний рух України вважає політикою великі і маленькі перемоги. От про маленьку перемогу в конкретному селі хочеться і поговорити. Я думаю, що голова села краще за мене розповість про проблеми розпаювання. Вони багато в чому схожі на багато-багато інших сіл, де земля або Академія аграрних наук, або та земля, яка підпорядкована Міністерству агрополітики напряму, до сих пір не розпайована, і людей до сих пір тримають за дурнів. Я думаю, що цей показовий броварський приклад буде таким типовим задля того, щоб пришвидшити вирішення проблем сотень і сотень наших українців. Пані Лідія Сергіївна, голова села Плоск. Я голова села Плоски Броварського району Київської області. Нас сюди привела така одна дуже, звісно, неприятна історія. Ми, жителі села Плоски Броварського району Київської області, потрапили в надзвичайно скрутне становище. Про наші біди знають в районі і в області, але їх вирішувати не поспішають. На території нашої сільської ради свого часу перебував радгосп Плосківський, який користувався землями, які знаходяться в адмінмежах Плосківської сільської ради. Раніше у радгоспі працювало 620 працівників. На даний час працює 40, і ті не можуть отримати зарплату, яку вони заробили. Пенсійні не перераховуються із 2010 року. Люди не можуть піти на пенсію, поки не почнуть судитися. Як судяться, тоді щось кинуть людям, а так вони на пенсію не потрапляють. Лікарняні отримати не можуть. Податки земельні сплачувати і всі останні. Нам ніхто не сплачує. За чого наша сільська рада дуже в такому скрутному становищі? Вони обробляють наші прислані Міністерством агрополітики якісь царки, які обробляються наші поля, вивозяться, обробилися, вивезлися неізвісно куди. Корови, які в нас залишилися, з 1500 голів дойного стада, у нас лишилося навіть 195 тільки голів, а так уже всі вивезені. І скільки ми не звертаємося, правоохоронні органи, скільки ми куди не звертаємося, ну ніякого здвигу немає, щоб нам хтось щось поміг. Одні тільки відписки йдуть. Визивала я навіть фінансову перевірку, у мене вона є на руках, та фінансова перевірка. Передали її в обласну прокуратуру, з обласної прокуратури передали в районну. 8 місяців знаходяться під слідством наші документи, ну ніхто їх не поспішає, щоб їх розглянути і допомогти нашим людям. І люди вимирають. Уже було в нас 450 людей, які мали отримати пай, уже їх залишилося тільки 300. Уже люди вимерли, не буде кому і давати пай. І куди не звертаємося, немає ніякої допомоги. Тому вирішили ми звернутися до народного депутата з руху, щоб нам допоміг вирішити наші проблеми. Дякую. Дякую. Де? Тут. Я писала у апарат Верховної Ради, зверталася. І на моє звернення все відповіді приходять, що наш законопроєкт, переданий за номером 1227 від 3.14 року, і до постанови Верховної Ради України про перелік, кількісний склад і предмети видання комітетів Верховної Ради України 8-го скликання. Але до цих пір нам ніхто його не розглянув. Суть питання дуже проста. 2000 гектарів, з кожного гектару заробляють в середньому 200-300 доларів. Тобто півмільйона доларів ділиться чиновниками Міністерства аграрної політики, і саме через це максимально гальмується процес розпаювання цього радгоспу Плосківського. І саме через це ми звертаємося до прем'єр-міністра, чия людина керує Міністерством аграрної політики, бо там немає міністра, там є виконуючий обов'язки. У нас є купа претензій по іншим напрямкам Міністерства аграрної політики, це і по дотаціям, які виходять, і по великим компаніям. Будь ласка, ви бачите, 450 людей не отримали свою землю. З них вже померло 150, залишилось 300. Не заробляйте на цьому, будь ласка. Дякую. Я вас попрошую дуже коротко, у нас немає часу. Це просто крик душі села. Ми проробили по 38, по 40 років. Уже люди вимирають. Ну, землі як не було, так і не буде. І ми вирішили обратитися, я не знаю до кого, ну ми обращаємося до депутату. Хто має причетність до цього всього діла? Поможіть нам.
розпаювати нашу землю. Все, дякуємо.